Спецпогашення нової поштової марки «Українська мрія» відбулося у Хмельницькому. Раз, переносимо. Два. Присутнім на заході дітям запропонували приєднатись до дорослих і взяти участь у спецпогашенні марок, а потім написати свої мрії на жовто-блакитних повітряних кульках. Я написав, щоб перемогти Росію. 14-річний харків'янин Павло колекціонує марки. Хлопець каже, що прийшов до пошти у 8 ранку. Я придбав два листи. Ну, можна ж придбати два листи і 6 конвертів. Дмитро приїхав з Кам'янця-Подільського. Ми сьогодні зібралися тут на цю урочисту подію в зв'язку з тим, що сьогодні є презентація української марки «Мрія». Це вона була присвячена нашому літаку, яку окупант знищив, але він не знищив нашу мрію всередині кожного українця. Записала чергу, так, я взагалі вже давно збираю марки. Станіслав – 181-й у списку бажаючих придбати нову марку. Я колекціоную марки більше 10 років і намагаюся не пропускати випусків в зв'язку з тим, що зараз така ситуація і марки стали більш популярними, то намагаюся потрапляти на спецпогашення, тому що ці речі, ці випуски зі спогашення мають набагато більшу цінність. На новій марці зображений український літак «Мрія». Тираж цієї марки 3 мільйони, має вистачити всім. Це третя марка, так би мовити, з серії. От, відмінність від інших – лише номінал літера «У». Це заміна літери «В», яка була раніше. Літера «У» на цій марці означає номінал безпосередньо простого листа по Україні. Це заміна літери «В». Основою ескізів поштової марки «Українська мрія», конвертів, листівок та штемпелів став малюнок 11-річної Софії Кравчук із Любомолю Волинської області. Ця марка взагалі-то планувалась лише у вигляді ось цього художнього немаркованого конверта. Але в зв'язку з тим, що в нас відбуваються безпосередньо ось такі буремні події, «Укрпошта» відійшла від календарно-тематичного плану випуску марок і випускає актуальні марки. За словами начальниці відділу поштових послуг хмельницької філії «Укрпошти» Наталі Усатюк, на Хмельниччині отримали 10 тисяч аркушів марок, 10 тисяч конвертів і стільки ж листівок. Придбати їх можна в усіх відділеннях «Укрпошти». Наступна марка буде «Доброго вечора, ми з України». Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.